Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу розповісти тобі про новий кавовий девайс, а саме про провер від компанії Кафеса під назвою Deep 27. Що це таке і чим він відрізняється від інших проверів, котрі є на нашому ринку? Начну по-перше. Це змінений кут заварювання. Він 27 градусів. Саме такий кут дозволяє контролювати якість екстракції в домашніх умовах. Цей девайс можна варити вдома, не маючи чайника з вузьким носиком. Саме такий розрахунок був зроблений компанією Кафеса під час будови цього девайсу. Кожна людина, котра заварює каву вдома, може за допомогою звичайного електричного чайнику, контролюючи просто потік струї, вливаючи воду суто в центр цієї воронки, заварити і приготувати собі каву. Але це ще не єдиний плюс цього девайсу. Другий плюс – це матеріал, з котрого воно зроблено. Матеріал називається тритан. Це дуже термостабільний пластик. Він дуже добре тримає свою температуру. Його не дуже треба сильно прогрівати. Невеличкий прогрів дозволяє йому дуже швидко нагрітися і тримати те тепло, котре він забрав у води. Третій плюс – це фільтри. Фільтри розроблені компанією Кафеса разом з компанією Абака Плюс. Значить, по-перше, це нові фільтри саме під цей девайс. Вони під кутом 27 градусів. Та, можна подумати, що під окремий девайс купувати окремі фільтри. Нащо? У нас є 260, і ми можемо там якось підмяти, якось зварити. Але ні. Ці фільтри, по-перше, зроблені так, що вони дуже щільно прилегають до ребер в цьому девайсі. По-друге, їхня система фільтрації і пропуску води набагато швидше. Що це нам дозволяє робити? Це нам дозволяє брати дуже дрібний помел. Чим дрібніше ми робимо помел для девайсу, тим він якісніший, тим він рівномірніший, і в нас рівномірніша екстракція. Що сьогодні будемо робити? Візьмемо цей девайс, наш класичний рецепт V60, каву, і спробуємо дослідити, як саме цей девайс впливає на смак кави. Може, він її яскравіше відкриє, зробить її сочніше, а може навпаки солодше, а може щось взагалі піде трохи в іншу сторону. Яку каву будемо брати? В цей раз ми візьмемо наш ексклюзивний лот. Це Колумбія Гуадаладжара митої обробки сорт арабіки гейшо. Для цього девайса я зробив трохи дрібніший помел, як цукрова фракція. Цей девайс може більш швидше проводити екстракцію, він може якісніше пропускати воду, плюс пропускна здатність фільтрів від компанії Абака набагато швидше, ніж у звичайних паперових фільтрах Харіо, котрі є на ринку. Я піду нагрію чайник, все підготую і буду варити з тобою каву. Вода нагрілася, девайс вже готовий, ми трохи прогріємо і змочимо фільтри. Хоча фільтри від компанії Абака багато менш мають паперового присмаку. Ми їх змочили, прогріли трошки девайс, прогріли сервер. Засипаємо 18 грам кави. І починаємо варити. Робимо перше вливання 50 грамів до 30 секунди. Потім з 30 секунди до хвилини ми вливаємо ще 150 мл і на хвилини 30 додаємо ще 100 мл. Якщо ви забули наш рецепт і як ми варимо воронку V60, то тут в куті з'явиться рецепт, котрий нагадає вам, і ви можете зайти і передивитися його. Так, я починаю вливання. А поки ми чекаємо на те, що наша кава дегазується і пройде етап блумінгу, вливаємо другим пуром. Так. Наша воронка вже зварилася. Не забуваємо перемішувати. Enjoy. Що в нас вийшло по заварюванню? Значить, кава зварилася достатньо швидко, за 2 хвилини 7 секунд, ну, тобто 2.10 приблизно 2 хвилини. Відповідно, набагато швидше, ніж наша класична V60. Незважаючи на те, що ми брали достатньо дрібну фракцію помела. Друге, смак кави. Вона стала
більш соковитішою, в неї стала більш яскрава та насичена кислотність, що дуже, як на мене, дуже цікаво і смачно. Тобто ми підкреслили сочність нашої кави, а саме її кислотності. Ну, як в загальному і у всіх проверах. Плюс достатньо чисте тіло. В цьому нам допомагають фільтри від компанії Абака. Що можу сказати? Як девайс для дому на одну велику чашку, котре можна варити одразу на ту ж саму чашку, і варити в неї можна до 20 грамів кави, дуже зручно, дуже гарно тримає температуру води. Температуру взагалі заварювання, девайс термостабільний, він цікавий. Цікавий по формі, цікавий по кольору, він є в чорному кольорі і в білому кольорі. Прозорий такий. Як на мою думку, дуже ініціативно, гарно, а саме головне – легко та смачно. Можна легко та смачно готувати каву вдома. Що хочу сказати? Не забувай, будь ласка, подобайка, дзвоник, підписка і твої коментарі. Тому що 80% наших глядачів дивляться нас без підписки. А твоя підписка – це підтримка українського. Українського Ютубу і українського кавового Ютубу. От, дякую тобі, що був з нами. І наостанок, не забувай, що кава – це заварюй, насолоджуйся та кайфуй. До побачення.